Зазвучить голосами дітей. Новорічну пісню, написану у 2014 році, заспівають юні вокалістки музичної школи. Виконавець та автор музики пісні про сім бажань – запорізький співак Сурен Григорян. На пісню зняли кліп разом із захисниками України. А в нас холодно, в нас мороз, у нас калюжі всі позамерзали. Але з плюсів болото теж позамерзало, і тому воно стало твердим, по ньому зручніше. Нині рятує життя військових на передовій батько Софії та Злати. Коли дізнався, що доньки будуть співати та зніматись у кліпі, безумовно підтримав їх, розповідають дівчата. Я вчуся у музичній школі не на вокал. Типу, я не вокалістка. Я теж. Я вчуся на саксофон, і нас вчила співати моя хрестна, хрещена та бабуся. Будуть там ще 4 дівчинки. Ми такі, о, прикольно. Для 13-річної Радміли це перший досвід запису пісні та зйомки в кліпі. Було страшно і в той же час весело, розповідає дівчина. Треба було дивитися тільки в камеру, сказали, це строго було. Ми співали, а батько Аріни та режисер, вони там танцювали, все, що робили, м'ячики. Ну, щоб ми не дивилися на них, а дивилися прямо в камеру. Танцювали, м'ячики кидали, там щось все робило. А нам же це дуже цікаво, що вони там робляться. Ми туди глядаємо, але ж ми це не можемо робити, тому що все строго по правилам глядати на камеру. За задумом, в кліпі фігуруватимуть військові. Усі кадри з ними були відзняті заздалегідь і в різних куточках України, розповідає режисер кліпу Владислав Степанов. Починається з того, що біля ялинки дитя та мама там кладуть подарки. І починається роль свято, і тут цей блекаут, який ці потвори нам роблять. Потім вже саме пісня і кінцівка, де все-таки батько, військовий батько, який зараз на передовій, він повертається додому, ну, він, де його чекають. І він же ж якраз і теж кладе під ялинку свій подарунок. Вірші до пісні «Сім бажань» були складені у 2014 році, коли росіяни зайшли на Донбас та анексували Крим. Згодом Сурен Григорян написав на них музику. Раніше виконував її сам, та цього року вирішив цілком віддати дітям, розповідає чоловік. У мене найголовніше бажання і головна мрія в наступаючому році, що ось пісні, де діти співають, важка, щоб пройшла година і Україна була єдина. Я дуже хочу, щоб найближчим часом поміняти слова на «важка вже пройшла година і Україна буде єдина».